Вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум ТВ». І сьогодні у нас у студії Ігор Бокій, голова оргкомітету 9-го чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд і перших всесвітніх діаспорних спортивних ігор «Україніада». Отож, Ігоре, вітаємо вас сьогодні. Добрий вечір всім, хто присутній сьогодні в нашій студії. Приємно бачити вас, пані Лариса. І я звертаюся зараз до всіх телеглядачів, тому що так само хочу вам подякувати. Ви є співпрацівниками телепрограми «Форум» тільки тим, що ви дивитеся нас. А я сьогодні прийшов з певними новинами, котрі оголосила пані Лариса тим, що назвала всі мої, так би мовити, і посади, і наші заходи, котрі ми, як Міжнародна організація українських громад, започаткували вже досить давно, і, слава Богу, цього року ми здійснимо їх. І це дійсно 9-й чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд і перші всесвітні спортивні ігри. Два величезних спортивних заходи, яких я не можу окреслити, що вони, власне, є тільки спортивні. Я вважаю, що це є великий гуманітарний проєкт. Отож, ми зараз будемо говорити про чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд. Де, коли прийшла ідея організувати, де відбувся перший чемпіонат? Сама ідея прийшла в 2011 році, коли ще в ресторані «Золотий лев» ми робили велике прийняття для нинішнього і тодішнього міського голови міста Тернопіль, пана Надала Сергія Віталійовича, котрий від «Свободи», громадського об'єднання, політичної партії завітав до Торонто з своїми політичними проєктами. Я виїжджав в еміграцію з Тернополя і якось так сиділи і говорили на цю тему, що чемпіонат Європи 2012 року відбудеться в Україні, в містах Львів, Харків, Київ і Донецьк. А Тернопіль якось залишився такий, так би мовити, обділений долею і обмежений в певних рамках від організаторів, що там нічого не відбувалося. Звичайно, що інфраструктура не така, як була би потрібна в той час, я маю на увазі і дороги, і готелі, і стадіони, і болільники не хотіли би приїжджати. І ми хотіли напередодні Євро-2012, а нагадаю нашим телеглядачам, що він відбувався на футбольних полях Польщі і України, щось зробити заздалегідь, власне, в Україні. Сама ідея, як ви говорите, пані Лариса, вона прийшла в голову ще давно, ще на початку 2000-х років, коли я був в Америці і бачив, як є багато українських клубів, команд, але вони якісь були роз'єднані, вони сварилися між собою, вони виступали в різних лігах, і не було чогось такого спільного. Але, вертаючись до вашого запитання, в 2012 році ми започаткували перший чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд, і він відбувся в Тернополі. І 5 років поспіль він, власне, там був, у файному місті Тернопіль, завдяки міській владі, завдяки міському голові, ну і, звичайно, завдяки всім тим командам, котрі приїжджали. На початках їх було 4, а потім ми вже поступово від року в рік, від чемпіонату до чемпіонату, виростали до кількості аж 12. Це був наш рекорд у 2018 році. Де буде проходити цьогорічний чемпіонат? Цьогорічний так само буде відбуватися в Ірпіні, це Київська область. У нас вже дуже добрий напрацьований досвід з міською радою міста Ірпінь. Ми співпрацюємо, і я, користуючись нагодою, хочу одразу подякувати Міністерству молоді і спорту України, пану міністру Гуцайту, Українській асоціації футболу, Національному олімпійському комітетові, котрі постійно є з нами, котрі допомагають нам і в організації, і в проведенні цих заходів. І в свій час, завдяки роботі нинішньому голови комісії Національного олімпійського комітету пану Карленкові, заслуженому нашому спортсмену, тренеру, котрий брав участь в біатлонних змаганнях, він, так би мовити, привідкрив двері відповідних кабінетів в Міністерстві молоді і спорту, де ми навіть знайшли фінансування. Хочу в якійсь мірі похизуватися перед нашими телеглядачами і перед вами, пані Лариса, тим, що ми на сьогоднішній день як організація маємо єдиний проєкт, котрий фінансується, я маю на увазі єдиний з діаспорної точки зору, з державного бюджету України.
Немає жодного поки що в світі, щоб, наприклад, в галузі мистецтва, культури, освіти, якихось інших гуманітарних проєктів мали би фінансування. Ми маємо. Розпочалося це колись з 100 тисяч, а зараз, коли ми вже переходимо на розмову про якісь певні цифри, я думаю, що ви так само будете мати запитання, як це відбувається, цей масштабний проєкт з фінансової точки зору, то цього року в єдиному календарному плані проведення спортивно-масових і фізкультурно-оздоровчих заходів в Україні, котрий є від Міністерства молоді і спорту України, на наш захід заплановано на всякий випадок 600 тисяч гривень. Ну, це практично 30 тисяч доларів. Це досить серйозна сума з державного бюджету України. І, я думаю, дай Бог, нас все вдасться, тим більше, що виявили бажання і подали вже заявки. Я думаю, що я випереджаю ваше запитання, хто ж буде учасниками наших змагань. Українці з Польщі, це буде 3 команди, 2 з Варшави, 1 з Любліна. Українці, звичайно, з Канади, українці і вихідці з України, з Ізраїлю, з Румунії і з Молдови. І будуть дебютувати ще молоді хлопці з Угорщини. Тобто ми маємо на сьогоднішній день колектив з 8 команд, котрий буде розподілений на 2 підгрупи по 4 команди. І за певною формулою ми розіграємо цю першість. Чудово. Як вибирали команду з Канади? Ну, це, знаєте, дуже болюче питання. Для того, щоб приїхати з Канади, звичайно, треба заплатити шалені гроші. Квиток 1000, 1200, 1500 доларів. І тут просто шукаєш людей фактично персонально, котрі в цей час за певними своїми фінансовими потребами або бізнесовими якимись справами, за певними сімейними якимись обставинами можуть опинитися в Україні. Ну і заодно ми, як то кажуть, head and shoulders, два в одному, ми об'єднуємо цей варіант. Людина приїжджає в Україну і людина бере участь в матчах за збірну українців Канади. Звичайно, бракує інколи людей, тому ми маємо право і наш оргкомітет підтримує цю точку зору, що ми додаємо до себе певних українців, котрі мешкають в Сполучених Штатах Америки. І вони, звичайно, беручи з собою прапор США, приєднуються до українців Канади. Хто з Канади підтримує вас? Я маю на увазі спонсори і їхня підтримка. Чи є організації такі, які підтримують фінансово? При всій моїй повазі до вас, пані Лариса, я ненавиджу слово «спонсор». Я завжди в цьому випадку говорю, що це є добродії, котрі добре діють, котрі не мають жодних якихось фінансових претензій. Бо спонсор він що? Він вкладає гроші і потім хоче мати якийсь певний зиск, там, чи фінансовий, чи політичний, чи комерційний в кінці кінців. А я зараз хочу, знов-таки, користуючись нагодою, висловити свої слова, вибачте за тавтологію, подяки BCU, Креатовій спілці «Будучність», і головній управительці, в першу чергу, пані Оксані Процюк, за виділені певні кошти. Я хочу подякувати компанії корпорації «Міст», котра вже так само з перших наших чемпіонатів підтримує нас фінансово. Нас дуже добре зрозуміли і вже другий рік поспіль підтримує Канадсько-Український міграційний центр. І нове керівництво і минуле керівництво так само. Фактично, як то кажуть, на 6-й секунді відгукалися на ті листи, котрі ми робили в якості клопотання, щоб нас підтримали. Є певна когорта просто бізнесменів. Це і Володимир Шинке, так само, котрий виїхав колись з Тернополя, зараз мешкає в Вінніпезі, переїжджає в Ванкувер, але в мене з ним дуже добрі стосунки, і він говорить, що завжди допоможе. Це і Андрій Тесленко, це і Крис Чупель і багато-багато-багато інших підприємств, установ і людей, котрі допомагають нам з фінансової точки зору. Звичайно, цього недостатньо, тому що сам бюджет, він налічує фактично біля 100 тисяч доларів. Можете собі уявити, приїжджає приблизно 200 людей, їх треба поселити в комфортний, добрий готель, їм треба дати трьохразове харчування, їх треба забезпечити транспортом, щоб вони доїжджали до стадіонів і назад. Це, звичайно, не супер пупер якийсь автобус, а принаймні шкільний автобус, але він так само коштує щось. Це суддівство, котре здійснюється професійними арбітрами,
котрі працюють в другій, в першій і в прем'єр-лізі в Україні. І знов-таки, вже ми так робимо місток між північноамериканським континентом і до України. Допомагає нам Українська асоціація футболу, і пан Костюченко, і перший віце-президент, і пан Павелко, президент Української асоціації футболу, забезпечують нас нагородною атрибутикою, неймовірної краси, кубками, медалями, вимпелами. І фактично дає нам можливість обслуговування суддівства. Знов-таки, про цифри. Суддівство одної гри – це $150. Арбітр – 2 асистента арбітра. Таких ігор є 20. Множимо, і де-не-де треба взяти $3000. Вибачте, шановні телеглядачі, що ми так все про гроші, про гроші, про гроші, але я завжди це на цьому роблю наголос. Чому? Тому що будь-які заходи, котрі проводяться в українській громаді, вони потребують фінансування. Тому робіть свої пожертви, тому що це дуже важливо, тому що це об'єднує, і без певної фінансової допомоги дуже важко щось здійснити. Пане Ігоре, хто судді? Чи вони є з України? Чи ви є також футбольний арбітер в минулому і тепер ви є? Чи ви також маєте можливість бути суддею на якомусь футбольному матчі в Україні зараз? Чи це лише хтось з України? Виключно з України. Я ще раз зроблю наголос, що обслуговують матчі професійні арбітри, котрі працюють в другій, в першій і в прем'єр-лізі України. Ну, а для мене сама головна нагорода і самий великий заробіток за організацію проведення цих чемпіонатів – це вийти і відсудити гру фінальну. І я зараз хочу похизуватися знов-таки і перед вами, пані Лариса, і перед нашими телеглядачами тим моментом, що в світі немає арбітрів, суддів, котрі відсудили чемпіонати світу в якості фінальних ігор. Ну, один такий був в житті професійних суддів, ну, два. Але я можу сказати, що я вже відсудив 8 фіналів чемпіонатів світу. Вони хоча б і діаспорні, але все одно це є фінали чемпіонатів світу по футболу з українськими командами. Чи ви далі продовжуєте мати чемпіонати, будете мати у Ірпіні, чи плануєте міняти місця? Все залежить від того, як ми домовляємося, яка є можливість у місцевої приймаючої сторони. Буквально 2 місяці тому я мав таку телефонну, а скоріше скайп-конференцію, розмову з міським головою Трускавця. Після того, як прийшов гарантійний лист від міської ради Ірпіня, ми отримали буквально за тиждень часу гарантійний лист від міського голови Хмельницького. Тобто в якійсь мірі вже конкуренція є, і нам вже є з чого вибирати. Напевно, спрацьовує вже такий наш авторитет і досвід, що нас хочуть бачити, вважають і бачать в цьому якийсь певний сенс і, можливо, навіть хочуть віддячити діаспорі в якості спортивної сторони праці діаспори, котра допомагає цей важкий військовий і воєнний час для України, котрі відбувається і війна на Сході, будемо називати речі своїми іменами, але українська сторона і влада на рівні держави, і влада на рівні міста, і певні бізнесові структури хочуть нас бачити. І я не можу сьогодні сказати, коли буде в наступного року чемпіонат і де він буде, тому що ми вибрали зазвичай 2 місяці, або липень місяць, або серпень. До речі, цього року буде відбуватися в серпні. Чому? Тому що сам Бог велів, тому що ми святкуємо 30-річчя відновлення незалежності України. І коли буде церемонія відкриття, і коли буде 24 серпня, ми будемо на центральному стадіоні міста Ірпінь, котрий носить назву «Чемпіон». Чудово. Пане Ігоре, ви також запланували провести перші всесвітні діаспорні спортивні ігри «Україніада». Розкажіть про це детальніше. Ну, знаєте, треба розширювати рамки своєї діяльності, я маю на увазі спортивні. І є певний досвід інших етнічних груп, котрі знаходяться за межами своїх країн. Наприклад, ми говоримо зараз і про польську громаду, котра має свої полонійні ігри в Польщі раз на рік, приїжджає в Польщу. І та сама Макабіада, представників єврейського народу, котрі раз на рік так само збираються не тільки в Ізраїлі, а в інших країнах, і змагаються в різних видах спорту. Ми подумали і вирішили, що до спорту
номер один футболу, можна додати ті види спорту, котрими займаються власне українці за кордоном. Що це найбільш популярне? Це, звичайно, волейбол, це шахи, це шашки, це настільний теніс, це великий теніс, це є армреслінг, в кінці кінців перетягування линви і, можливо, навіть спортивний більярд. Тобто ці вісім видів спорту ми хочемо додати до футболу і в рамках чемпіонату світу з футболу провести цю Україніаду. А згодом, з часом, я думаю, за 2-3 роки вже буде футбол, власне, включений в програму цих перших всесвітніх діаспорних спортивних ігор. До речі, ми, як міжнародна організація українських громад, в вересні місяці 2019 року зареєстрували ці дві назви і чемпіонат, і Україніаду в Міністерстві юстиції України в колишньому підприємстві чи в установі, будемо так говорити, «Укрпатент», котрий сьогодні носить офіційну назву «Український інститут захисту інтелектуальної власності». Тому що вже були, будемо так говорити, певні спроби певних сил з Європи, котрі називають себе діаспорними командами, просто перебрати вже розкручений проєкт, розкручений чемпіонат і себе називати організаторами, котрі проводять знов-таки чемпіонати світу. Я не буду зараз робити комусь антирекламу, я не буду говорити про щось погане. Ми діємо по закону. І, власне, в цій реєстрації діють міжнародні права по захисту власника ідеї, власника заходу і власника самого бренду, знов-таки, чемпіонату і Україніади. Пане Ігоре, ви щойно згадали про міжнародну організацію українських громад «Четверта хвиля». І, наскільки мені відомо, є написаний гімн «Четвертої хвилі». Хто це написав і він виконується під час чемпіонату також, наскільки я пам'ятаю. Прошу. Кілька років тому доля мене познайомила з народним артистом України Анатолієм Матвійчуком, котрий перебував тут в Канаді, і ми організовували для нього виступи в княжому дворі ресторану «Золотий лев». І, ви знаєте, Анатолій – це відома постать, відома людина, поет-пісняр, музикант, відомий блогер, як зараз модно говорити, котрий працює в соціальних мережах, котрий має тверду свою і політичну, і українську, проукраїнську позицію. І колись я його бачив по телевізору, і мені здавалося, о, зірка, а тут він приїхав в Торонто, і ми познайомилися. І виникла така спонтанна ідея не тільки написати гімн четвертої хвилі, а ще й написати гімн нашого чемпіонату. І Анатолій погодився, я йому надіслав відповідні матеріали, я маю на увазі відео і певні статті, щоб він розумів, про що йде мова. Йому вистачило буквально, я вам скажу, пані Лариса, 2-3 днів. Навіть нам не треба було щось там виправляти, щось додавати в текстовому плані. Ну, в музичному, звичайно, він професор і знайшов однодумців, і знайшов студію, де записав, де зробив аранжування. І в 2017 році, коли чемпіонат проходив шостий в Надвірні і Богричанах на Івано-Франківщині, ми, власне, вже дебютували з нашими гімнами. І чим гордимося? Ми тим пишаємося. Знаєте, це важливі речі, котрі потрібні для того, щоб себе представляти і репрезентувати в світі. Це може бути герб, це може бути прапор, це може бути гімн тощо. Пане Ігоре, ваші побажання нашим телеглядачам? Ну, по-перше, я хотів би побажати вам всім, хто дивиться телепрограму «Форум» і хто зараз присутній біля екранів ваших блакитних телеприймачів, і не тільки, і хто дивиться в YouTube, на моніторах своїх комп'ютерів, здоров'я. Щоб, дай Боже, оминула вас ця шалена хвороба, котра носить назву COVID-19, Дельта, інші якісь модифікації, щоб ви були свідомі того, що ви є українці, щоб ви святкували і завжди високо несли прапор України, навіть за ті тисячі кілометрів, коли ми знаходимося на північноамериканському континенті і в Європі. До речі, ми цей чемпіонат за рішенням Ради директорів четвертої хвилі і мною особисто хотіли би і присвятимо близькій мені людині, людині, котра відома в нашій діаспорі, в канадській, я маю на увазі, і взагалі всесвітній, світлої пам'яті Ані Кісіль, котра приложила максимум зусиль на початках, котра допомагала мені, котра надихала мене, котра давала добрі поради і завжди була тою людиною, котра підставляла плече і говорила:
коли в мене вже опускалися руки, Ігор, продовжуй, і це потрібно. Так що ми пам'ятаємо, що ми українці, ми мусимо пам'ятати, що ми маємо в своїй діаспорі навколо себе добрих людей. І знов-таки будемо всі разом. І все у нас тоді буде добре. Пане Ігоре, щиро дякуємо за розмову і бажаємо вам успіхів. Дякую, дякую. Над полями синя даль, сонце в небі як медаль, українці всього світу мають власний мундіаль. Над полями синя даль, сонце в небі як медаль, українці всього світу мають власний мундіаль.